Усім привіт! Коротеньке відео. Прийшов човник з нашого магазину. Одразу до нас на сервіс. Клієнт забажав поставити клапана збросу тиску. Для грибного човна можливо ставити один клапан, ну він забажав два. Поставили два та якірну систему. У нас в магазині можна купити новий човен та доробити у нас на сервісі, поставити модифікації до постаткування, все що потрібно. Заходьте, ссылочка буде в описі. Всім гарного дня!